желаем. Счастья, радости обожаем. Где урочистого обряда, просто за тех зал. Махове Сергій Іванович і Владцюк Лариса Валентинівна. Їх шлюб не перечить закону. Урочистий образ шлюбу проводить Натишина Алла Івановна. Раді вітати дорогих гостей в цьому світлому залі. Добрий час випадали один одному руки Ларисо та Сергій. В минулому залишається літа юності. Попереду відповідальна пора сімейного життя. Веди наречений до шлюбу, омріяну долю свою, шануй ніжну, любу, як голуб голубку, як вишню розквітлу в маю. Виконуючи свій громадський обов'язок, прошу відповісти, чи готові ви, Сергію, бути вірним другом Ларисі? Чи готові ви, Ларисо, бути вірним другом Сергія? Прошу молодим розстелити весільний рушник. У народі кажуть, на рушник стати, навіки друга вірного мати, і в радості, і в горі. Шановні друзі, прийміть ці шлюбні обручі як символ сімейної вірності і єдності. Обручіться. Прошу скріпити свій сімейний союз підписами. Шановні друзі, прийміть цей рушник не стояло і бажаю вам стояти в день серебряного або золотого весілля, а діти будуть. Іменем закону Української держави стверджується взаємний вияв громадян Маковей Сергія Івановича та Власюк Лариси Валентинівни на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї, продовжуючи роду свого в ім'я особистого щастя і на благо нашої держави. Стверджується ваш взаємний вияв волі носити спільне прізвище Маковей. Живіть дружно, будьте щедрі на труд, любов і крики народжень. Ви, Ларисо,
пам'ятайте про велике покликання матері народити дитину і разом з чоловіком виховати її. Ви, Сергію, поважайте Ларисю як матір ваших майбутніх дітей. Шановні друзі, в кожній сім'ї є голова і є, як то кажуть, шиї. Сьогодні тут ось в такій торжественній обстановці ви і визначите себе, хто буде головою, ну а хто буде шиєю. Однією рукою візьміть і переламайте. До всіх, щоб всі бачили. О, молодці. Ну покажи, ладно. Пополам. Майже пополам. Майже пополам. Жінка більше переламала, ну така її доля. А тепер пройдіть з цим калачом і пригостіть всіх присутніх цим смачним караваєм. Життя буде завжди ось таким солодким. Thank you.
людям. Спасибі батькам нашим, що явили життя, світло і красу землі. Шановні батьки, за ваші добрі серця, за ваші чуєні діва, низькі, за те, що ви виховали дітей і сьогодні благословляєте їх на спільне сімейне життя, низький вам уклін. Лариса і Сергій, підійдіть до своїх батьків, вклоніться їм низенько за те, що вони вас виростили. А сьогодні благословляють на спільне сімейне життя. Ідіть